Всім привіт! Я Тетяна, вітаю вас на каналі. Те, що ви зараз бачите на екрані, це ідеальний стан для сансів'єрії, а не результат недбалості. Потужний підземний пагін буквально розірвав горщик і вийшов назовні. Сьогодні ми розберемо внутрішню логіку сансів'єрії та з'ясуємо, як саме тіснота горщика змушує сансів'єрію випускати десятки нових листків. Те, що здається катастрофою, насправді є головним секретом її активного росту. А коріння, що пробило стінку, це не зовсім коріння. Давайте розбиратись. Часто квітникарі, особливо початківці, роблять одну й ту саму помилку. Ну як помилку? Скоріше діють із найкращих міркувань. Після того, як придбали сансів'єрію, саджають її у великий красивий горщик на виріст. Минає півроку, рік, іноді і більше часу, а рослина не випускає жодного нового листка. І виникає питання, чому? Щоб зрозуміти цю рослину, потрібно зазирнути під землю. Те, що ми щойно побачили, називається ризома або кореневище. І суто біологічно це не корінь, а видозмінене підземне стебло. У сансів'єрії дуже цікава архітектура. Її основне тіло фактично приховане під землею, а тонкі корінці, які поглинають вологу, відходять саме від ризоми. Сансів'єрія не єдина рослина з такою будовою. Так ростуть бамбук, іриси, імбир, аспідістра і навіть очерет. Але у сансів'єрії ризома особлива. Вона не просто живе під землею, вона шукає межу доступного простору. Ризома для сансів'єрії – це склад поживних речовин та води і центр керування ростом. Саме в ній закладені сплячі бруньки, з яких згодом з'являються нові розетки. Але щоб ці бруньки прокинулися, рослині потрібен конкретний фізичний сигнал. Вона має знайти перешкоду. Поки сансів'єрія росте у просторому горщику, ризома освоює простір. Уся енергія йде не в листя, не в пагони, а під землю. Ризома росте, подовжується, шукає межі. І в цей момент нам здається, що сансів'єрія заснула чи завмерла. А насправді вона зайнята іншою роботою. Вона будує свою підземну систему. Інколи сил рослини так багато, що ризома не просто впирається в краї горщика, а починає їх руйнувати. Фактично, сансів'єрія працює як біологічний домкрат. Коли ризома доходить до краю горщика, для рослини це сигнал. Простір закінчився. Рухатись вбік більше нікуди. Біологічна програма рослини кардинально змінюється. Ризома змінює напрямок росту уже не вбік, а вгору. Саме в цій точці прокидається спляча брунька, і з неї починає рости новий пагін сансів'єрії. І так з'являються нові листки. Ось чому у тісному горщику сансів'єрія активно обростає дітками, а у великому вазоні може руками нарощувати лише підземні магістралі. Проте затримка росту – це лише частина проблеми. Великий об'єм землі для рослини є небезпечним. Оскільки її власне коріння доволі компактне, воно не здатне швидко освоїти і випити воду з великого масиву ґрунту. Утворюється так звана мертва зона без доступу повітря. Субстрат закисає, доступ кисню блокується і ризома починає підгнивати. Підступність сансів'єрії в тому, що через щільне листя вона може місяцями виглядати здоровою, коли всередині процес руйнації вже запущений. Щоб ваша сансів'єрія розвивалась правильно і регулярно радувала новими пагонами, дотримуйтесь 3 простих правил. Не бійтесь тісної посадки. Під час пересадки новий горщик має бути більшим за попередній максимум на 2-3 см в радіусі. Кореневище повинно відчувати близькість стінок. Тісна посадка для неї – це не стрес, а орієнтир. Використовуйте легкий дренований ґрунт. Субстрат має бути з великою кількістю розпушувачів – перліту, вермикуліту чи дрібного гравію. Вода після поливу повинна моментально проходити наскрізь, не затримуючись у землі. І головне – не переливайте. Обирайте горщики з класичними пропорціями, де висота приблизно дорівнює діаметру. В глибоких глечиках важче контролювати рівномірне просихання ґрунту, а для сукулентів це критично. Повернемось до початку нашого ролика. Тепер ви знаєте, що пробитий або деформований горщик насправді свідчить про те, що ваша сансів'єрія абсолютно здорова, має колосальну силу росту і накопичила величезний запас поживних речовин у ризомі. Світла і тепла їй вистачає, а підземна система працює на своєму максимумі. Це пік її вегетативної форми. Але водночас це чіткий знак, що сансів'єрія витиснула з цього об'єму все, що могла. І ось тепер дійсно настав час її пересаджувати. Але знову ж таки, в горщик лише на 2-3 см більший, пам'ятаючи про її характер. Підписуйтесь на канал. Логіки і розуміння, спокою і світла. До зустрічі!